І так, Саня вирішив купатися. Сьогодні у нас що, 31 березня 2022 рік. Значить, місто Богуслав, яма. Тут у нас живописно, звісно, охуєнно. Люди. Тут добрі. Це ж не ругательство. Люди дуже добрі живуть. Да. Річка, правда, стала геть мілка. Але нічого, Саня справжній українець, патріот своєї країни. Опа, делай ветер, сейчас. Все, вперед. Я тут 5 руки накупался. Ты прыгаешь? Подожди. Да. Ого, да стой, я сейчас... Да. Давай. Огонь, да? Давай, бо ноги зведе. Опа, лестничку кто-то сделал, вообще прикольно. Хорош. Пару слов, короче. А які пару слов? Ну, після ощущення, ну, які. Ну, клас, я ж купаюсь кожен ранок. Та кожен ранок, а зараз іменно. Уже вода тепла. Як прическа тебе така. Як мінус 10, як мінус 10, то хороша. Прическа охуєна, де стригся? А в Артура гілі. Я понял. Я понял, недорого, 200 рублів все на все. Стрижка. Покажи ж Артура гілі. Та ладно. Покажи, покажи. Все, давай. На камеру.